Так, ну що, давайте щось спробуємо почати. Що може піти не так із записом лекції офлайн? Ну, аварійне вимкнення світла у корпусі, так? То я сподіваюся, що до запису все ж щось буде видно. От, і цей матеріал одразу піде на продов, от, а не буде чекати свого перезапису. Отже, сьогодні ми починаємо розглядати так звані ланцюгові мови. Чи дроби, як воно там правильно українська мова. Значить, що це таке? Це таке певний спін-офф у теорії чисел, тому що він не для якихось безпосередніх задач теорії чисел цей напрямок з'явився. Він з'явився у зв'язку із так званими раціональними наближеннями. Тобто, коли у вас є багато-багато всіляких чисел, дійсних, комплексних і раціональних, от, і вам треба їх якось обчислювати. Ну, тоді ви берете і наближаєте число пі числом 22 сьомих і кажете, о, майже співпало. От. А як на 22 сьомих, так якийсь ще більш точний вік. Тому що з раціональними числами ми вміємо працювати, а з нераціональними не дуже вміємо працювати. От. І от, як ми, я сподіваюся, покажемо, ланцюгові дроби дозволяють будувати в певному сенсі найкращі раціональні наближення для чисел. От, і почалось. От. Тобто вони з такою метою використовуються, скажімо, в чисельних методах, так? Але потім виявилося, що є багато всіляких спряжених задач, зокрема і в теорії чисел, зокрема і в прикладній алгебрі, які саме ланцюгові дроби використовують. Скажімо, можна розв'язувати лінійні діофантові рівняння. А можна не тільки лінійні. От, до цього ми теж дійдемо. А можна робити квантові обчислення. Тому що, звісно, алгоритм Шора, про який ви ще не чули, але ви ще почуєте, от колись десь там, років через два, от, він на фінальному етапі, там, де вже квантова частина завершується, і треба щось робити з результатами, які були наміряні, там саме ланцюгові дроби використовуються як метод аналізу тих результатів, які. От, ну, давайте, власне, дивитися, що в нас відбувається. Значить, нехай є якесь дійсне число альфа. Як ми пам'ятаємо з минулого разу, дійсне число можна розкласти на цілу дробову частину. Да? Тобто ми можемо записати, що альфа дорівнює А1 плюс альфа 1, де А1 є цілим, а альфа 1 лежить в інтервалі від 0 до 1. Ага, тоді я можу записати це як? Буде у вас А1, а буде 1 поділити на 1 поділити на альфа 1. Можу? Можу. Тоді ось це число, яке тут в знаменнику, воно вже буде більше одиниці. І я його можу розкласти на цілу дробову частину. І буде у вас А1, а тут буде одиниця поділити на А2 плюс альфа 2. Де альфа 2 знову таки дробова частина, число, яке від 0 до одиниці. Яке я в свою чергу можу теж записати в вигляді 1 поділити на 1 поділити. І знову одержую число, яке більше одиниці. І знову я можу розкласти його на цілу дробову частину. Так? От. І так я можу продовжувати, власне, доти, доки в мене тут будуть якісь ненульові дробові частини. Потенційно до нескінченності. От. Що при цьому я буду одержувати? А1 буде цілим числом, тому що альфа може бути від'ємним, може бути додатним, може бути нулем, яким завгодно. Тому А1 буде ну, цілим, так, довільним, цілим числом. А от А2, скажімо, вже буде суто натуральним. Тому що ось це число, одиниця на альфа 1, воно буде більше одиниці, строго більше одиниці. Відповідно, його ціла частина буде строго більше нуля. Тобто А2, потім тут буде А3, А4, А5 і так далі, це будуть суто натуральні числа. От. І от ось ця послідовність А1, А2, А3 і так далі, вона і називається ланцюговим дробом для заданого числа альфа. Це буде послідовність
Ну, я буду її писати так. От А1 буду писати через крапку з комою, тому що воно може бути цілим. Так? От, а все інше А2, А3, А4 і так далі. Вже просто через кому. Де у вас А1 ціле, а А2, ну, АІ натуральне, я всі які пишу. Чи буде така послідовність однозначною для заданого числа альфа? І так, і ні. Насправді є нюанси. Значить, дивіться, якщо альфа задається нескінченним ланцюговим дробом, то він буде однозначно визначати це число. А от якщо альфа скінченний, не альфа, ланцюговий дріб, який будується, це буде скінченна послідовність, то там є певні нюанси. Ну, які нюанси? От якщо ви розглядаєте, скажімо, одиниця, тут буде плюс двійка, тут буде плюс трійка. От такий ланцюговий дріб. Я ж цю трійку можу записати як 2 плюс 1. А потім цю одиницю поділити на одиницю. І трішечки подовжу сам дріб по собі. Так? От. Тобто у вас виходить, що дріб одиниця, двійка, трійка буде задавати таке саме число, що і дріб одиниця, двійка, двійка, одиниця. Це не дуже приємно, але, чесно кажучи, це єдиний спосіб тут щось таке нахомутати. Особливо, якщо ми не дозволяємо альфам дорівнювати нулю. Тому що якщо дозволяємо, то я можу ще далі продовжувати. Нулі заборонені. От. От починаючи, от альфа, А1 може бути нуля, а всі інші після крапки з комою не можуть. Тому що тоді ви можете ну, скінченний дріб протягувати до нескінченності за рахунок цих нулів і одиниць. От. Оцей фокус з тим, що можна цей останній елемент розбити в плюс один, він працює тільки, якщо у вас дріб скінченний, і він працює тільки один раз. Тому що одиницю ви вже в одиницю плюс щось не розіб'єте. От. Тому ми будемо казати, що ланцюгові дроби, якщо вони нескінченні, то вони однозначно задають якесь число дійсне. Якщо вони скінченні, то вони задають однозначно, якщо останній елемент не дорівнює одиниці. То ми забороняємо ось такі дроби просто фізично. Або, скажімо, нам важлива парність цього дробу. Ну, парність. Бачите, 4 елементи. То для кожного числа буде однозначний розклад на парну довжину ланцюгового дробу і на непарну окремо. От. Ну, от такі нюансики. Питання? Поки що там. От. Добре, давайте з ним тепер щось робити. От, що нам треба робити? Нам треба подивитися, як, власне, пов'язані ці ланцюгові дроби з тими числами, з якими ми працюємо. От, наприклад, якщо дріб скінченний. Ну, очевидно, що тут буде якесь раціональне число. Бо якщо ви там зведете все до спільних знаменників і переділите, ну, вийде у вас дріб. Да? Звичайний дріб. От. Чи завжди так буде працювати? Да. У нас для цього є теорема. Так. Але я буду вже витирати. Я витираю. Треба намагатись вкластись в одну точку. Конспект підтверджено. Значить, у вас число альфа задається скінченним ланцюговим дробом тоді і тільки тоді, коли воно раціональне. Дуже просте твердження. Тобто альфа раціональне, і тоді
альфа, задається. Скінчаємо цього моменту. Далее. В один бік очевидно. Якщо тріп скінчаний, тобто якщо у вас є А1, плюс одиниці поділити на А2, плюс одиниці поділити на А3, то десь одиниці поділити на АН, ну, ви берете, зводите до спільного знаменника, перегортаєте, зводите до спільного знаменника, перегортаєте. Так робите скінченну кількість кроків. Це важливо, що кількість кроків скінченна. І одержуєте якийсь раціональний вираз. Чисельник поділити на знаменник. Причому, оскільки останнє число А1 у нас буде довільне ціле, то у вас і оце У може бути довільним цілим. Може бути від'ємним, може бути додатнім, може бути нулем. Тобто зі скінченних дробів обов'язково виходять раціональні числа. Тепер давайте в інший бік. Візьмемо якесь раціональне число. Да? Тобто альфа дорівнює у поділити на v. І це от прямо раціональне число. Ну тоді я можу взяти і запустити алгоритм в клі. Да? Ага. Да, тобто я можу сказати, що U поділити на V це буде R0 поділити на R1. Да? R0 поділити на R1 ділиться з остачею. Так? Тобто це буде R1 Q1 плюс R2 поділити на R1. І виходить Q1 плюс, а тут буде R2 поділити на R1. Але замість цього я напишу одиниця, тут R1 поділити на R2. І R1 поділити на R2 знову таки ділиться з остачею, як в алгоритмі FT, да, так? І буде у вас Q1 плюс одиниця поділити, а тут буде Q2 плюс, ну я знову тут перегортаю, буде R2 поділити на R3. Так? І так я буду продовжувати ділити, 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 але ми знаємо, що алгоритм Євкліда рано чи пізно завершує свою роботу за скінченну кількість кроків. От. І коли він це зробить, то у вас в якості чисел А, тут вони позначаються Q, як у нас в алгоритмі Євкліда, це будуть якраз частки, які генерує алгоритм Євкліда протягом своєї роботи. Так, тобто у вас вийде Q1, тут буде Q2, там буде Q3 плюс, ля-ля-ля-ля-ля, і тут десь плюс 1 поділити на Qn. Це останнє. От. Тобто завершується, тому що завершується алгоритм в кліп. І послідовність часток, вона, власне, задає ланцюговий дріб, який описує дане співвідношення. Ме? От. Дуже приємно це знати. От, що у вас тільки раціональні числа розкладаються в розкінченні цього відробку. Зрозуміло? Не. Ну, давайте так, мене якісь приклади виписані. Виписані, так? Да? От як вам число пі розкладало до 22 сьомих. 22 сьомих. Ну, ділимо. Ну, виходить 3 плюс 1 сьома. Да, тобто буде ланцюговий дріб з двох елементів. Чому? Тому що це перше наближення числа пі. Ланцюгового дроба. Ну, добре, я ще нульова, пі дорівнює 3. От, дуже радикально, але як це? Це трішки більш краще. Так? От, наступний я не пам'ятаю. Там здається, тут одиничку треба дописати. От. Але якщо ми, скажімо, візьмемо 25 сьомих. Що там буде? Буде 3. А тут буде 7 четвертих. Ну, знову 7 на 4 ділиться. Буде, що там, 1 плюс 1 поділити на 4 третіх.
буде 1, а тут буде 1 плюс 1 третя. Так, тобто виходить ланцюговий дріб виду 3, 1, 1, 3. Ну, ну і так, в принципі, для двох будь-яких цілих чи натуральних чисел ви можете запустити для них алгоритми в кліку. Можете? Потрібно, щоб могли. Контрольно через 2 тижні. Чи через 3, я не пам'ятаю. Ну, якось так. Ням? Ням. От. Тепер у нас повинно виникнути питання, а що ж робити з ірраціональними числами, які, очевидно, тепер вже не розписуються у скінченні ланцюгові дроби. Там ланцюгові дроби будуть вже нескінченними. От. Ну, от для цього ми зараз зробимо логічну паузу.